Вітаю, друзі! Давайте говорити про важливі речі. У вівторок інформаційний простір розірвала новина. На Черкащині під час затримання загинуло 4 поліцейських. Про це повідомило МВС. І повідомило, що підозрюваний відкрив прицільний вогонь по правоохоронців і вбив 4 поліцейських. Більше того, стало відомо про те, що всі 4 офіцерів, 3 майори і лейтенант. Але далі ситуація розгорнулась геть полярно. Ситуація з вбивством поліцейських на Корсунщині дуже трагічна і неоднозначна. І про це написав Ярослав Нищик, побратим і людина, яка служила з тим, хто вбив поліцейських. Ні. Звинувачувати поліцейських я не буду. Більше того, вони випадкові жертви цієї історії. Страшної історії, яка могла б не статися, якщо б влада і правоохоронні органи вчасно відпрацювали і не довели би до такого. Якщо ми боролися з ворогами країни, зі зрадниками і п'ятою колонною. Зараз поясню, про що йде мова. Людина, яка вбила поліцейських, зветься Сергій Русінов. І я процитую зараз частину допису, який написав Ярослав Нищик. Сергієм Русиновим я служив під час повномасштабного і в 158-му, і в 198-му батальйоні. Його списали за станом здоров'я. Він племінник Героя України Василя Сергієнка, правдоруб. В Росії на нього відкрита кримінальна справа. Він перший почав стріляти по тітушках в лютому 2014-му під час побоїща біля Корсуня. Мав особистий конфлікт з депутатом Корсунської міськради Сторожуком. Сторожук – учасник форумів Путіна ще до 2022 року. І от зараз я дуже прошу всіх приділити увагу, бо це вкрай важливо. Бо коли відбуваються подібні трагедії, то за ними є ті, хто винний в них. І за кожним злочином, за кожною трагедією є прізвище. І мені здається, що це прізвище сьогодні прозвучить. Так от, свій перший крок у політиці Віталій Сторожук зробив ще у 2011 році. Щоправда, не в Україні і зненацька на горизвісному озері Селігер у якості учасника не менш горизвісного всеросійського молодіжнього освітнього форуму, який проводив Путін. Селігерський форум, як відомо, був заснований Російським федеральним агентством Росмолодьож та пропутінським молодіжним рухом «Наше». Інтернет-архіви зберегли світлину цього селігерського дійства, де майбутній депутат Корсунської міськради уважно дослуховується до виступу почесного гостя форуму Володимира Путіна. Ярослав Нищик виклав це фото, навіть обвів, і це не важко. В описі цього відео є посилання на його сторінку, можете зайти і подивитися і знайти це фото. Але головне в цьому інше. Русінов, і це визнають, спалив авто Сторожуку. Поліція це тоді інтерпретувала це як замах на вбивство. Сторожук погрошував Русінову і навпаки. Дехто говорить, що Сторожук сам підпалив або підірвав своє авто, щоб підставити Сергія. Можливо, пише його побратим, але маю сумніви, бо такі люди за копійку вдавляться. І далі знову цитата побратима, який каже: сьогодні Сергій зробив свій вибір. Загинув сам, вбив, за словами знайомих, хороших поліцейських, чесних, нормальних хлопців. Хто у виграші? Сторожук. По факту є кілька питань. Чи розуміє керівництво Черкаської поліції, що загиблі сьогодні поліцейські, і на їх совісті теж? Хто з керівництва вирішив висловити повагу депутату і наполіг, що стаття із знищення майна стала замахом на вбивство? Точно не на загибелі спецназівців і дільничого. Хто вирішив, що для того, щоб повністю очорнити Русінова, треба знайти наркотики? І це окрема історія, яка має бути розслідувана і на яку повинна дати відповідь. Бо, давайте відверто, були неодноразові випадки, коли підкидалось все, що завгодно. Від наркотиків до зброї. І це не перший випадок. І оцей випадок повинен протверезвіти керівництва не тільки області, а й країни. Бо якщо далі відбувається таке, то наступним що буде? Врадіївка. І що далі? І кому краще від цього буде під час повномасштабної війни? Тільки проросійським силам, які будуть в захваті спостерігати, як руйнується всередині країна. До речі,
всі знайомі знали, що наркотики Русінов ненавидив і зневажав наркоманів. І, до речі, це ще раз дає підставу взяти аналіз, чи вживав він наркотики, чи ні. Не смахлювати, не сфальсифікувати і не сфабрикувати справу, а розібратися. Бо сфабрикованих справ ми вже бачили і по детективам НАБУ Магомедрасулову і Гусарову, і по Роману Червінському, і по, вистачає. Влада дає команду, далі правоохоронні органи фальсифікують справи. І як ми бачимо, на місцевому рівні відбувається те ж саме. Те, що почалося згори, зараз трансформується в трагедію на нижньому рівні, але потім воно в бумерангу може повернутися. Так, риба гніє з голови завжди. Але треба розуміти, що люди ж не сліпі і бачать, що відбувається. А про успішність роботи з ветеранами в державі, це дуже цікавий кейс, який показує, що відбувається. І тут треба зауважити, що поки Міністерство ветеранів ховає всяких Петрових, пропагандонів Єрмака на військовому кладовищі, щоб дати йому бронювання, з ветеранами відбуваються подібні історії. Більше того, сьогоднішня ситуація, коли дізнаємося всі подробиці, дає оцінку роботи Міністерства ветеранів. Так, зараз виступлять ті, хто підтримує Калмикову. Супер! Але вона досі не відповіла, як сталося, що саме на військовому кладовищі заховали від мобілізації Петрова. І якщо б не розголос, і якщо б не привернули увагу цій історії, то він би досі працював. До речі, якщо б розголос був в справі Русінова, то він був би живий. І 4 поліцейських були б живі. А людина, яка була присутня, корсунський депутат Сторожук, присутня на Селигерському збіговиську разом з Путіним, сьогодні б давав би покази службі Божій. Мені, до речі, дуже хочеться дізнатися, чи провело перевірку вже Служба безпеки України пана Сторожука. Бо цю історію не варто відпускати. Це страшна історія. Це страшна історія, коли людина, яка захищала країну, загинула в тилу через те, що хтось почав фабрикувати справу. А ви уявляєте, що буде, коли повернуться тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч людей, які будуть приблизно так схоже реагувати через проблеми з прийняттям, через психіку, яка зламана війною, і через правове свавілля, яке постійно використовує влада в своїх інтересах. Бо коли місцеві фабрикували справу на користь Сторожука, вони не думали, що так все закінчиться. Бо Сторожук 100%, як вже поговорив з деякими людьми, хотів покарати Сергія Русінова, і це не вдалося. І от сьогодні ми спостерігаємо, що є 4 загиблих поліцейських, загинувший ветеран АТО і війни, і є той, хто був у Путіна на Збіговиську, і в нього все добре. Його навіть підтримує влада. Що можу сказати? Скільки фоточок не роби, скільки відосиків вечірних не записуй, а треба змінювати і ставлення до ситуації, і змінювати підходи, і головне, виконавців треба змінювати. На всіх місцях, на всіх рівнях. Бо те, що відбувається, це більше, ніж трагедія. Це катастрофа на державному рівні. І найгірше в цьому, якщо не зробити висновки і не провести профілактичну роботу, це те, що ця історія може масштабуватися по всій країні. Хто від цього виграє? Точно не Україна. Хочу сказати тільки одне. Хай спочивають з миром і загиблі поліцейські, і загинувший Сергій Русінов. Але питання зараз номер 1 – розібратися. Бо ще раз кажу, за кожним злочином є прізвище. Хто фальсифікував справу, хто підкидав наркотики, хто грався в цю історію зі зміною статті, і чому людина, яка була присутня на Селигері у Путіна, сьогодні в українській владі. Вам Киви і Ковальова зі «Слуги народу» мало? Треба ще більше.
Хоча, може, це якраз по погодженню з Москвою. На Москву двушечка йде, а в Україну агентуру просувають. Час покаже. І головне, якщо ті, хто винні в цій трагедії, будуть не покарані, вона повториться. На жаль, чого б мені дуже не хотілося. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що підписались, поставили вподобайку і прокоментували. Але найважливіше – підтримайте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорука того, що у України є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.